99 років віддаляють нас від тих подій. Січень 1918-го. 400 непідготовлених, погано озброєних студентів та бійців вільного козацтва вступили в бій проти більш ніж 4-тисячної більшовицької армії. Ця подія увійшла в історію як бій під Крутами та стала справжньою легендою, бо тоді, попри чисельну перевагу, Червона армія довго не могла здолати опір українців. Та на цих кадрах не просто військова реконструкція бою під Крутами, а зйомки фільму про українську національно-визвольну боротьбу. Це документальний проект телерадіокомпанії «Поділля-Центр» про героїв тогочасних та героїв нинішніх учасників Революції Гідності та бійців, котрі боронять Україну на Сході. Ми будемо в один той самий момент бачити, що відбувалося тоді, і, можливо, порівнювати з тим, що відбувається тепер. Ці студенти, які кидали себе в горнило тої війни, вони думали про державу, але це було романтично. Да? Зараз, мабуть, ситуація інша. Люди, які йдуть захищати Україну, вони це роблять більш свідомо. «Крути, в мої сни прийшла війна» – це телевізійно-театральний та дійсно масштабний проект. В його рамках не лише знімуть документальний фільм про події сторічної давнини, а й створять телевізійну версію одноіменної вистави. А відзняті епізоди за задумом режисера доповнюватимуть дії на сцені у спектаклі, над яким саме працюють актори обласного театру імені Миколи Старицького. «Вистава – це буде, скажімо так, такий мікс телебачення, фільму, який буде знятий, і саме того живого, саме вистави, театральної вистави, яка буде відбуватися. Для кожної людини, яка буде задіяна в цій виставі, це буде трагедія. Як тоді, так і тепер. Кожна людина буде робити свій вибір». Місцем зйомок обрали Меджибіж, бо за сценарієм звідти родом головний герой стрічки. Реальний персонаж – 18-річний хлопець Микола Бублик, котрий загинув у бою під Крутами. «Він захотів, і він так дотримує свого слова, він йде, незважаючи там на якісь обставини, які складаються в житті його. Дівчина хоче там стримати, щоб він не йшов, але він все-таки ціленаправленно йде туди». Аби історія ожила на екрані, для відтворення головної сцени бою зібрали 60 реконструкторів із Хмельницького, Києва, Вінниці та Одеси. Головні ж ролі виконали актори обласного театру імені Миколи Старицького. «Сьогодні просто попросили побути красним. Це не має ніякої політичної оттінки, кому-то треба бути плохим. Хтось збирає марки, хтось значки. Я увлікаюсь прикладною воєнною історією. Тобто не просто вивчаю, от там, а от пощупати руками, як це було, надіти на себе, поучаствувати. Це дуже цікаво. Тобто починається все якби з основного, а потім скатується до таких мелочей, як чехол на часи, там розчіски, пенсне, от навіть чехли для стаканчиків. Подводку. Це от таке хобі». Самі ж реконструктори запевняють, усі костюми та свої образи дійсно продумують до найменших дрібниць. «Маю шашку, це також елемент вільного козацтва, скажімо так. Ну і класично це гвинтівка Мосіна, це така класична для Першої світової війни, ну як пізніше перших визвольних змагань, зброя, власне. Це моя особиста, як і всі речі, які на мені знаходяться. У нас є клуб, але кожен член цього клубу збирається сам, обирає для себе період, який він цікавить, як його цікавить, та шиє це, власне». «Окопне творчество, отакий от нож. Значить, що інтересно, кован, видимо, кузнецом, післявоєнка, 34-й год. Копане на місцях бойов, потім вихолощена. Здана в Мін'юст, на експертизу, получені документи. Вся історія інтересна. Ми займаємося, наші ребята, от і я теж, архівами займаємося. Тобто, ізучаємо, як це було на самом деле. Где-то виден героїзм, где-то, наоборот, подлость, трусость, предательство. Вот. І, в конечном итоге, стараємося ми цьому учити подрастающее покоління своїм приміром». Валерій із Києва у повсякденному житті будує літаки, бо працює інженером на підприємстві «Антонов», а у вільний час відтворює події різних років та століть. Каже, захоплення військово-історичною реконструкцією почалось із безмежного захоплення історією.
По математике было 2, по химии 2, по физике то же самое, где-то так. А по истории всегда было 5, потому что меня это увлекало. И как бы хочется прожить ту какую-то микрожизнь, хотя бы вот немножко, как люди жили раньше. В 17 веке, в 19 веке, в данном случае в 20 веке. То есть это увлекательно. В данном случае это костюм, ну это утрированно, это 18-20 год. В данном случае я знаменосец, это также делегат спецсвязи. То есть у меня есть пакет, есть карта. Вот, почтальонский шнур, потому что я из бывших почтальонов, ну, к сожалению, призванный в 18 году на гражданскую войну. Вот, то есть мне положен револьвер, так как у меня, в принципе, оружия какого-то боевого такого нет, то есть, допустим, нет винтовки, нет какого-то пулемета, то есть мне включили флаг. Учасники військово-історичних реконструкцій кажуть, їх спільнота – це своєрідний клуб за інтересами, бо тут є люди різного віку та професій, об'єднані цікавістю до історії та бажанням вивчити її до найменших дрібниць. Історію можна вивчати по-різному, можна вивчати з книжок, можна зі слів, можна через речі. В нашому випадку ми намагаємося об'єднати всі три цих можливих варіанти. Тобто вивчаємо через книжки, вивчаємо через речі, побут людей, як вони це робили, оскільки вдягаючи цю форму, намагаючись вжитися в той період, ти починаєш інакше трохи розуміти те, що було там, і не зовсім так, як воно в книжках, бо це трохи академічно. Віталій із Вінниці – адвокат, навіть має своє власне бюро, а ще величезну колекцію костюмів вояків різних епох. Каже, кожен реконструктор – це колекціонер. На мені форма вільного козацтва, ну, зразка 1918 року, ну, в принципі, того часу, як такої уніформи і наказів з приводу уніформи чітких не було, тому вдягали те, що могли вдягати, ну, принаймні, ну, так само, як на сьогоднішній день на фронті, на початку війни, що було, то і вдягали. Да? На мені ну, зі зброєю револьвер нога офіцерського зразка. І шашка образця 1910 року. Копія виготовлена на сьогодні, майже. Ну, вчора ночі закінчили. До слова, чимало учасників таких реконструкцій вже не вперше потрапляють до кінострічок. Оскільки має уніформу різних формувань, раніше знімалися у і документальних фільмах, і художніх, історичних фільмах. Ми відігрували студентів та частково, можна сказати, вільне козацтво, молодих хлопців-добровольців, яким страшно, які в окопах, але все ж у них є місце для романтики, є місце для якихось мрій. Трохи для анекдотів, цікавих історій з гімназії, ну, власне, як усі юні хлопці того часу, та й будь-якого часу, які захищають свою батьківщину. А це автор ідеї, письменник і драматург Ярослав Мельничук. Розповідає, п'єсу про Крути написав ще 7 років тому. З нею ходив від театру до театру та усюди чув відмовки, мовляв, не на часі. А ще пан Ярослав зізнається, початкову версію своєї роботи трохи переписав, коли на війну пішов вже його син. І коли до цієї п'єси про Крути наложилися мої переживання з приводу там, сина в АТО, і коли я показав це Володимиру Велянику, він сказав, оце зараз якраз є те, чого не вистачало в попередній п'єсі. Тож так і з'явилась історія про справжніх романтиків, котрі мають цілком реальну мету – відстояти українську державність та незалежність. Для мене це історія про свічку. Якщо не вдаватися в подробиці, то нам не завжди важливо, з чого вона зроблена. Нам важливо, що вона є і вона світить. А Крути – це як свічка. Вона горить, вона показує, що робити, вона показує, якими треба бути, вона показує, за що воювати. Це історія про молодь, романтичну молодь, яка має ідею, і за цю ідею готова віддати життя.